Російські прикордонники прибрали з естонських вод на річці Нарва буї, що маркують судноплавне русло і встановлюються заново кожної весни. Естонія ж чекає пояснень з цього приводу. Про це повідомляє і РР. В ніч на 23 травня російські прикордонники прибрали кілька десятків буїв, розташованих в естонській частині Нарви, які маркують судноплавне русло річки Естонія, і Естонія щорічно встановлює ці буї перед початком літа. Іноді зі змінами, оскільки глибина річки у тій чи іншій зоні з часом змінюється. Цьогоріч їх почали встановлювати вже трохи пізніше, це 13 травня, і керівник регіонального бюро прикордонної охорони пояснив, що до початку повномасштабної війни Росії проти України Естонія та Росія встановлювали маркери фарватеру, це за взаємною згодою, але з 23-го року Росія не погоджується з пропозиціями Естонії. Ми вирішили встановити плавучі мітки на літній сезон згідно з домовленістю 2022 року, тому що вони необхідні для запобігання навігаційним помилкам, щоб наші рибалки та відпочивальники помилково не зайшли у російські води. За його словами, цьогоріч в Росії заявили, що не згодні з місцем встановлення близько половини із 250 буїв. І за минулу ніч російські прикордонники зняли 24 буї, частина з яких належали до тих, зі встановленням яких Росія не погоджувалася. Департамент поліції та прикордонної охорони зв'язався з російською прикордонною службою та вимагає пояснень щодо зняття буїв, а також їхнього повернення. Департамент чекає від Росії доказів того, що раніше погоджений фарватер змінився. І якщо докази не будуть надані, ми продовжимо встановлення буїв. Прем'єрка Кая Каллас у першому коментарі щодо інциденту зазначила, що Таллін буде підходити до випадку врівноважено та за необхідності консультуватиметься із союзниками. Ми зараз бачимо це частиною ширшої схеми, коли Росія намагається своїми діями сіяти тривогу, зазначила Каллас. Міністр закордонних справ Маргус Цахна зазначив, що випадок варто сприймати спокійно, тому що це частина провокативної поведінки, до якої останнім часом вдається Росія. Я ж нагадаю, ми вчора це обговорювали, що на початку тижня набув розголосу проєкт, опублікований на сайті уряду Росії, що свідчив про наміри Москви в односторонньому порядку змінити морські кордони з сусідами у Балтійському морі. І за деякий час проєкт зник із сайту. Про це і не тільки поговоримо із наступним гостем, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics. Пане Максиме, я вас вітаю, рада бачити і слава Україні. Героям слава, радий бачити. Пане Максиме, розпочнемо ми з вами з Китаю, тому що Китай розпочав дводенні широкомасштабні військові навчання навколо Тайваню, які він назвав покаранням, за його словами, за сепаратистські акти. Навчання розпочалися вранці, в четвер, і передбачають оточення Тайваню. Паралельно з цим Global Press пише, що Китай може почати вторгнення на Тайвань на початку червня. На вашу думку, наскільки це реальний сценарій, початок нової війни та її наслідки, в першу чергу, для України? Безперечно, загроза з боку Китаю, вона є системною і нікуди не зникала протягом останніх років. Те, що Китай здійснює зараз чергові ці навчання із оточенням острову, і з тим, щоб направляти туди дійсно бойові склади кораблів і авіації, це все свідчить про те, що в Китаю абсолютно серйозні наміри для того, аби окупувати острів, вони від цього не відмовляються. Тобто, якби це була лише гіпотетична історія, то вони робили б щось подібне, як зараз Росія робить із буями на кордоні морському із Естонією, з іншими країнами. Тобто це була би провокація. Але зараз ми бачимо цілеспрямовану підготовку Піднебесної для того, аби окупувати острів, який вони вважають своїм. Тому ставитися до цих акцій, скажімо, потрібно на повному серйозі. Потрібно розуміти, що розвиватися ситуація може по-різному. З іншого боку, є там аналітика Сполучених Штатів, яка вказує, що подібне протистояння можливо за кілька років в реальності, тому навряд чи там це перейде до якоїсь активної фази, але ніхто ж не знає насправді, якими намірами є ось цього навчання і наскільки швидко воно може перетворитися з навчання на реальну військову операцію. Тому в умовах, коли західний світ та й взагалі цивілізований увесь світ зайнятий зараз питаннями російсько-українського
російсько-української війни і відволікається фактично на конфлікт всередині Європи, Китай може скористатися цим. Можливо, якщо не у вигляді там повної окупації острову, так створенням умов для того, аби вимушувати нову тайванську владу, вимушувати тайванське суспільство підкорятися чи відмовлятися від своїх настроїв на незалежність і автономію повну на Тайванському острові. Пане Максиме, давайте згадаємо, що декілька тижнів тому Bloomberg писала, що згідно з інформацією американської розвідки вперше фіксується тісна співпраця Росії та Китаю у військовій сфері, зокрема щодо Тайваню, про який ми з вами говоримо. І за словами директорки національної розвідки США, вони діють настільки узгоджено, що у випадку вторгнення у Тайвань китайський лідер Сі Цзіньпінь матиме пряму підтримку президента-терориста Владимира Путіна. І виходить, що у такому випадку США доведеться боротися одночасно із двома суперниками. Чи не так? Якою є зараз роль Путіна і в цій ймовірній конфронтації майбутній? Ви знаєте, мені видається, що Сполучені Штати та й Захід вже давно ведуть боротьбу із кількома противниками, меншою мірою з Китаєм, більшою мірою із Росією в активній фазі, але тим не менше ніхто насправді не відділяє намірів і авторитарних тенденцій, які спостерігаються в обох країнах. Сюди можемо додати Іран, сюди можемо додати Північну Корею, сюди можемо додати деякі країни Африки і Латинської Америки, які становили загрозу національній безпеці не лише Сполучених Штатів, але й взагалі вільного світу. Тому ця боротьба вже ведеться. Щодо співпраці між там Китаєм і Росією активної, вона не припинялася. Китай, безперечно, розраховує на підтримку Росії, я думаю, не стільки в технологічному контексті, стільки в сировинному і в політичному. І те, що Росія, можливо, і не дуже хотіла би тут надавати допомогу Китаю, але не може, адже в неї немає інших варіантів виходу із ситуації, в якій вона сама опинилася. Розпочавши війну проти України, Путін пішов ва-банк. І від того, чи зможе він в ній перемогти, чи принаймні отримати якісь тактичні успіхи, залежить взагалі майбутнє його як політичне, так і взагалі фізичне. Тому задля того, аби досягти своєї цілі великої, він готовий вдаватися до інших кроків на підтримку Китаю. Я не знаю, чесно кажучи, в якому контексті вони можуть сильно допомогти Китаю, який постачає до Росії тостери, з яких виколупують напівпровідники і чіпи для того, аби робити ракети, якими обстрілювати українські мирні міста. Але з іншого боку, Росія є серйозною ресурсною базою в інших питаннях з іншими складовими. Тому те, що між ними відбувається взаємодія, вона безперечно не публічна, вона не обговорювалася відкрито на останній зустрічі Сі Цзіньпіня із Путіним, але в них є спільні чаювання, спільні вечері, де вони такі речі точно проговорюють. І те, що Китай хотів би продемонструвати, що він є країною, яка має підтримку і з-за кордону, ось це, власне, ті причини, які спричиняють подібну співпрацю, яка зараз відбувається, і, вочевидь, буде загострюватися в найближчі місяці, в найближчі роки, для того, аби демонструвати Заходу, в першу чергу Сполученим Штатам, що Китай може контролювати інші держави і може використовувати ту ж Росію як важіль впливу у протистоянні із Заходом, із Америкою в першу чергу.